Як завжди прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки, і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі для ефекту сюрпризу? Також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в інстаграм Оксана де Гетьман. Посилання в описі під відео всіх запрошую підписувати. Стало відомо, хто ж таки зробить пропозицію на постшоу проекту Холостячка, як вийти заміж тринадцятий випуск. А зроблять її не Златі і зробить її минулий учасник, але холостячки, навіть не залівака. Зробить її Павло Богда, каскадер, що приймав участь в цьому сезоні, зробить її своїй дівчині. Як вам новина? Як завжди прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі для ефекту сюрпризу? А також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в інстаграм Оксана де Гетьман. Посилання в описі під відео всіх запрошую підписувати. А любите холостяка й холостячку? Підписуйтесь.